фронтовий драйв. Класно, драйвово. Тут ще жорсткіша війна, ніж в Ірпіні. Коли ми були в Ірпіні, ми думали, що це ого, як жорстко. Тут ще жорсткіше. Тут ти як вояк можна брати ще більшого досвіду. Тут ти стаєш ще крутіше. Ну, вони учать нас воювати. Вони тут воюють грамотно. Вони тут воюють грамотніше, ніж я бачив в Ірпіні. Але і ми, попри них, стаємо ще грамотнішими. Набираємось досвіду. Враження позитивні. Я в класному, мега-крутому середовищі, де всі вмотивовані хлопці. І це прекрасно. Це якраз те, що призведе нас до справжньої перемоги. Ми вас переможемо, вас не буде. Російської Федерації скоро держави не буде. Ви будете роздріблені на малі держави. Це наша остаточна мета і наша кінцева мрія. Мрія кожного з нас. Ну і, звісно, мрія кожного з нас, хлопці, які є тут, карпатські січовика. Це підбити танк, ну або гелікоптер. Для трибуналу. Привез ми там посередалі. Русських воєнних, і спустя 8 років ми тут застали окупацію, теж опять те ж саме почалося, русські приїхали, тут возле нас двора стояли, стріляли, заходили в дома, смотрели, хто живе, напугали ребенка дуже сильно, і вели так же саме, як і в Донецьку. В Донецьку жорстоко себе вели, ходили по квартирам, забирали мужей. В частности, моего мужа тогда забрали, и все, и мы больше с ним не увиделись. И тут так же самое, забирали мужей, забирали еду, забирали вещи, у кого что было. Забирали домашних животных, очень жестоко себя вели. Два мужчины у нас пострадали от их рук. Один вышел на двор, был мужчина покурить, а его застрелили. Ехали мимо на танке, и просто его с оружием застрелили. А второй мужчина попал осколок, рядом упал... снаряд, ну, мина от танка, противоминная танк, снаряд, в общем. И попал на осколок, и мужчина погиб. И там были детки, семьи. Ангели добра. Наше основне завдання не просто звернути увагу на роботу волонтера, наше основне завдання – закцентувати увагу на єднанні всіх волонтерів, на тих проблемах, з якими сьогодні стикаються волонтери, сьогодні обговорити їх з представниками державної і місцевої влади. Ми хочемо поставити запитання до представників влади і отримати певні відповіді на свої запитання. У нас буде презентація IT-платформи «Потік». Платформа «Потік» спеціально розроблена для роботи волонтерів, і ті запитання, які є у волонтерів, і допомога, яка потрібна волонтерів, ми очікуємо, що її можна буде отримати саме через оцю онлайн-платформу. На сьогоднішній день ми бачимо, що тільки коли ми об'єднані, ми працюємо разом, ми можемо здолати оцю нечисть, цей рашизм, і вигнати їх, і звільнити нашу країну від окупантів. Нас ніколи не здолати. Мене звати Віта. А мене Соловія. Займаюсь плести шитки на дому для наших військових, щоб вороги не бачили, щоб ми перемогли. Ми йдемо щодня сім'ї на тиждень, і наступного тижня буде перших 10 тисяч квадратних метрів загальна площа всіх сіток, які вже сплетені і передані нашим військовим. Соля ще малює малюнки, тому що з кожною сіточкою для військових продають дитячі малюнки з побажаннями. Вона займається ще тим, що малює малюнки. Щоб все було добре, щоб всі були раді, щоб отримати перемогу. Молодець.